І міст через річку Молочну у селищі Світлодолинське під Мелітополем зруйновано. Генштаб Збройних сил України цю інформацію поки не підтвердив, утім місцеві жителі розповідають, що українські сили атакували міст під час проходження по ньому колони російської техніки. А от російські ЗМІ, посилаючись на гауляйтера Володимира Рогова, пишуть, що нібито ЗСУ вдарили по мосту з Хаймерс. За даними Рогова, є постраждалі та загиблі.